Ще з серпня 2020-го «Укрзалізниця» розпочала програму лояльності для подорожуючих на «Інтерсіті Плюс», знизивши вартість квитків першого класу для тих, хто завчасно планує поїздки. А з 1 листопада квитки подешевшили ще на 15%. Приміром, якщо купувати квиток за 90-30 днів до дати відправлення, його вартість знижується на 40%. Якщо за 24-25 діб – на 10%. Через те, що перший клас майже ніхто не брав ніколи. Так, тому що вартість квитка була понад 1000 гривень. Це трохи задорого для наших людей, я рахую. І я думаю, це в зв'язку з тим, щоб просто перший клас не їхав пустий. Тобто, якщо собі люди заздалегідь планують поїздку, вони можуть собі, як то кажуть, і дозволити перший клас. Загалом в «Укрзалізниці» впевнені, що після дії 15% знижки вартість проїзду у вагонах першого класу «Інтерсіті Плюс» стане доступнішою. Потяги на рівні конкуруватимуть з авіатранспортом.